Вони були першими фотокореспондентами, які зафільмували битву Збройних сил України у Кринках на Херсонщині. Це лівобережжя України. А нині влада і Костянтин Ліберови випускають свій перший документальний фільм про ці бої із витягу воїнів. Документальний фільм фотокореспондентів Ліберових має нульовий бюджет, але у ньому зібрані неоціненні для країни відео боїв та інтерв'ю наших воїнів, а саме 126-ї бригади ТРО, яка нині у складі 30-го корпусу морської піхоти. Фільм «Кринки» – це історія боротьби за невелике село на лівобережжі Херсонщини, окуповане російськими військами від перших днів повномасштабної війни. На цілковитій видноті для ворога воїни 126-ї бригади ТРО форсували Дніпро, проводили надскладні операції та утримали плацдарм «Кринки». Автори фільму кажуть, деталі цих операцій озвучать хіба що по завершенню війни. Одначе, про звитягу воїнів варто говорити вже. Ми дуже хочемо, щоб про те, що відбувалося на фронті, щоб говорили, бо у нас війна не тільки в Бахмуті. У нас дуже велика ділянка фронту, і я хочу, щоб про кожну ділянку фронту говорили. Конкретно цей фільм – це про 126-ту бригаду ТРО в першу чергу. Ніхто не знає, що це таке, і коли я когось питаю, ви знаєте, які там рекси? Ніхто. А це люди, які штурмують, які їздять на цих лодках, над якими літають жахливі FPV-шки. Попереду ворог, позаду вода і під постійним щільним обстрілом з неба. Воїни 126-ї бригади ТРО на Кринківському плацдармі виживали у вщент зруйнованому селі, евакуйовували поранених бійців та постійно відбивали атаки росіян. До всього, щоб доставити провізію чи ліки до позицій ЗСУ, на певні ділянки використовували лише FPV-дрони. Командири особисто погодили інтерв'ю, бо ж певні, про власне військо та звитягу слід говорити та показувати. Вони одразу отримали від мене добро для того, щоб зробити цей фільм. Чому? Тому що жоден з наших воїнів, да, він не бореться за те, щоб про нього говорили. Там про це взагалі мало думаєш. Але дуже важливо, коли от виходять такі сюжети, такі фільми, багато хто з рідних, з близьких, побачить насправді, наскільки їх там діти, сини, чоловіки, батьки роблять велику справу для нашої країни. Тому що ми всі наші про це знаємо, але коли є візуалізація цього, коли є увага до цього, то це набуває зовсім іншого значення. Частину стрічки на самих позиціях знімали воїни на звичайні мобільні телефони, решту – подружжя фотокореспондентів. Фільм – це ідея й втілення спільно з агенцією «Укрінформ». Спочатку планували короткі інтерв'ю з бійцями, одначе Ліберови зуміли відзняти понад 600 гігабайтів інформації з унікальними кадрами. Тож створили повноцінний документальний фільм. Нам обов'язково потрібні такі фільми, тому що у нас дехто почав забувати, наскільки чудо сотворила наші сили оборони, армія, Національна гвардія, прикордонники, Служба безпеки України, інші, навіть Нацполіція, всі, що ми зупинили такого ворога, а вони вже тримають 2,5 роки, і це вже вивчається в всіх військових академіях світу. Це подвиг, який ще поколіннями нам треба осмислювати. І це треба, щоб зараз пам'ятали, бо дехто вже починає занадто критично ставитись до свого війська. Воїни 126-ї бригади ТРО, які стали героями стрічки, кажуть, вони просто виконують свою роботу і не зупиняються перед випробуваннями, бо іншого шляху, як до перемоги та захисту України, не мають. Цей фільм – це нагадування, що війна нікуди не пішла. Війна тут, війна поруч, в нас вона там через річку, у хлопців, які в цьому фільмі, вони і на островах, і були на тому березі. Хто втомився від війни, для всіх, хто не хоче йти від війни. Ви втомились від цього, значить тоді незабаром будете втомлюватись від окупації, тому що це те, що може статись, якщо люди не зрозуміють, що треба мобілізуватися, якщо ти хочеш щось виправити, якщо ти втомився від війни, іди і прискорюй нашу перемогу. Воїни знають свої завдання та виконують їх на фронті щодня. Цивільним у тилу, які почали ширити російські ПСО після масованого ракетного обстрілу України, жодна людина, жодні політики, навіть президент, навіть сам Бог не може вирішити долю українського народу, окрім українського народу. Доля українського народу – бути в боротьбі, поки ми не звержимо російський режим. Щоб звільнити українців від росіян, треба звільнити росіян від росіян, чеченців від росіян, азербайджанців від росіян, вірмен від росіян, ну і всіх інших, грузинів від росіян і так далі. Політична медійна маячня, вона мені не цікава. Воїни не можуть думати про майбутнє або про політику. У мене є моя робота, я маю її виконувати сумлінно, якісно.
чітко, без вагань. Прочитаю вам пост, який я опублікував саме в цей день. Це буде відповідь на ваше питання. Зі злом не можна домовлятись. Ми не маємо жодного права. Перше, передати цю війну наступним поколінням. Друге, зрадити пам'яті полеглих побратимів. Третє, стати рабами. Четверте, не помститись за всі смерті та знущання. Якою б не була втома, вона нічого не варта в порівнянні з тим, що чекає всіх нас, якщо ми здамося. Як би не хотілося безперебійного електропостачання, нам не слід занурювати в темряву наші душі. Помстимося, переможемо. Шанувати полеглих, допомагати живим і пам'ятати про тих, хто в полоні. Творці фільми наголосили на цьому та закликають усіх українців переглянути стрічку «Кринки» на YouTube-каналі «Укрінформ.ТВ». Олена Рибінська, Олексій Іванченков, «П'ятий канал». Тікав з України чи вирішив відпочити на солоних озерах Закарпаття? Колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва, якого торік затримали на рекордному хабарі у майже 3 мільйони доларів, із якого наприкінці травня зняли електронний браслет, напередодні помітили поблизу села Солотвине за кілометр від українсько-румунського кордону. Цю інформацію «П'ятому каналу» підтвердили власні поінформовані джерела. Деталі затримання, а також реакція прокуратури та суду на мандри статусного обвинувачуваного у матеріалі Ганни Рибалки. Суддівські мандри колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва помітили неподалік українсько-румунського кордону. За даними джерел «П'ятого каналу», автівку, в якій Князєв їхав як пасажир, прикордонники виявили на контрольному посту на Закарпатті поблизу Солотвина. Це завдання з відновлення функціонування найвищого органу. У обвинувачуваного в рекордному хабарі на майже 3 мільйони доларів запитали, чому тут перебуває. У коментарі виданню «Бабель» Всеволод Князєв розповів, мовляв, за наказом Верховного суду нині він у відпустці. А на блокпості після ретельної перевірки документів нібито зв'язалися з НАБУ і з'ясували, що до нього немає претензій. Екс-голова Верховного суду запевнив, що на Закарпатті він планує продовжити відпочинок. Водночас, як стало відомо «П'ятому каналу» з власних джерел, Князєв не був затриманий. Про його подорож у бік кордону повідомили поліцію та ТЦК і відправили за межі прикордонної смуги. Чи намагався екс-голова суду втекти від слідства за кордон? З таким запитанням «П'ятий канал» звернувся до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Наразі спроби втечі обвинуваченого не зафіксовано. Однак перебування зазначеної особи поблизу кордону буде враховано при подальшому продовженні зобов'язань. Зауважимо, до цього порушень зафіксовано не було. Також «П'ятий канал» звернувся до Вищого антикорупційного суду. Там пояснили, чому Князєв взагалі вільно роз'їжджає країною. Нагадали про рішення Феміди від 27 травня. Колишній голова Верховного суду міг пересуватися Україною без рішення суду. Згідно з ухвалою, якою визначені обов'язки, він мав здати на зберігання всі паспорти, що дають право на в'їзд чи виїзд з України. Однак продовжувати носити електронний засіб контролю не мав. Як же починалась історія гучного затримання голови найвпливовішого суду країни? У травні торік у Національному антикорупційному бюро України і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі заявили, викрили схему одержання неправомірної вигоди у 2 мільйони 700 тисяч доларів керівництвом і суддями Верховного суду. Вважаючи справу замовленням. За версією слідства, жирний хабар був за позитивне рішення в інтересах бізнесмена Костянтина Живаго. Вища палата суду визнала законним придбання ще у 2002 році пакета акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату компанією «Ферекспо». Це надзвичайно складне розслідування. І я дякую за це і детективам, і прокурору. Князєва взяли під варту. Утім, він вийшов із СІЗО у січні 2024-го, а 27 травня зняли електронний браслет. Суд поклав на екс-голову суду зобов'язання прибувати за кожною вимогою до слідчого, прокурора та суду, не відлучатися без дозволу слідчого за межі території України, а також повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи. Князєву заборонено спілкуватися зі свідками. Крім того,
якого він мав здати закордонний паспорт. У нас достатньо багато публічних людей, людей, про яких пишуть, про які ми знаємо, вони опиняються за кордоном, причому роблять це часто в спосіб, який, ну, явно має далеке відношення до якихось офіційних дозволів. Історія з Князівим, вона, ну, ще більш показова, тому що люди, які навіть регулярно їздять за кордон у справах і мають на це дозволи, вони от розказують, що часто їх не пускають в якісь там прикордонні області, тому що навіть по відношенню до них можуть виникати якісь там певні застереження, а тут людина на відстані там дуже невеликій від кордону з'являється і розказує, що вона приїхала відпочивати. Тобто зрозуміло, що, ну, з великою ймовірністю можливо була якась спроба чи втекти, чи спроба подивитися взагалі на розвиток ситуації. Особисте зобов'язання діє для Князєва до 27 липня. Наступне засідання у цій справі призначене на 17 липня. Чи клопотатимуть слідчі про те, щоб знову одягнути на суддю електронний браслет або взяти під варту, поки невідомо. Ганна Рибалка, 5 канал.